Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 14 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 53 650 осіб ліквідовано, танків 2180 бойових броньованих машин 4665, артилерійських систем 1290, РСЗВ 311, засобів ППО 167, літаків 246. Гелікоптерів 215, автомобільної техніки та автоцистерн, 3501, кораблів катерів 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 908, крилатих ракет 233, спеціальної техніки 120. Найбільших втрат противник зазнав на Харківському та Донецькому напрямках смерть ворогам.